хочу ще запитати про ситуацію на польсько-українському кордоні. Ми прекрасно розуміємо, що, ну, окрім того, що постійно йде товарообіг в тій чи іншій мірі між Україною та Польщею або через польський кордон транзитом з іншими країнами, перш за все Європейського Союзу, плюс не так багато часу залишилось, коли ми знову почнемо збирати збіжжя, зернові, і нам теж треба буде переплати. Ворог зараз, до речі, дуже активно починає бити знову по транспортній логістичній інфраструктурі припортовій на Одещині. Ми це бачимо для того, щоб зупинити експорт. Ну, але, звичайно, він не зупиняється і на кордонах. Там то розблоковують пункт пропуску, то заблоковують пункти пропуску. Яка ситуація стала на зараз? Чи є якесь розуміння, яка буде перспектива для України? Ну, принаймні тоді, коли ми зберемо врожай, знову буде можливість. Ну, це не лише врожай стосується, це стосується, скажімо, там металопрокату і іншої, ну, багато чого Україна може продавати і продає насправді. Будь ласка. Ну, ситуація насправді нестабільна, як ви бачите, вони там 3 дні блокують, 3 дні розблоковують, і безумовно ведуться постійні дискусії з нашими польськими колегами і з урядовцями про те, щоб розблокувати кордон раз і назавжди, і не займатися таким дитячим садком і шкідництвом, яким вони займаються. Слава Богу, в Польщі вже пройшли і місцеві вибори, тобто у політиків частково розв'язані руки перед євровиборами, і вони можуть собі дозволити говорити своїм фермерам правду, яка є, про те, що перше, Польща не є основним транзитним коридором для українського збіжжя. По-друге, Україна багато в чому, ну, скажімо так, звинувачують в тому, що вона не робить, а саме в тому, що ми продаємо там щось на польському ринку. Це неправда. Набагато більше зерна і газу заходить з російсько-білоруського, казахського ринку, ніж з українського, яке залишається на території Євросоюзу. Тому так, ми багато в чому використовуємо польські кордони як транзитні, але те, що ми не є основними постачальниками в Євросоюз і точно не є основними постачальниками в Польщу, ми постійно доносимо нашим колегам. На жаль, вплив політиків і влади на польських фермерів, він дуже слабкий, так? І тому відбуваються ось такі постійні блокади, абсолютно несанкціоновані, абсолютно, скажімо так, хаотичні. Але Україна зрозуміла, що з польським кордоном буде важко, мабуть, не один рік. І, власне, тут там проходить тільки 5% нашого експорту. Все інше йде морем, все інше йде румунським кордоном, все інше йде іншими кордонами з нашими сусідами. Там у нас практично не виникає проблем, і тому ми, власне, експортуємо тими шляхами, що я сказала, морським і наземним через інші держави. Тому Польща втрачає, скоріше, Польща зараз, якщо подивитися, вона втрачає більше економіки своєї і імпорту в Україну, ніж ми втрачаємо від експорту. На жаль, так не повинно бути між сусідами, але Польща вирішила таким шляхом іти. Чомусь вона вирішила, що українці їй найбільші конкуренти і вороги. Що, в принципі, економічно і по цифрах неправда. Та, лише проблема зараз в Польщі, що в них сезон там починається збору різних ягід і великий брак робочих рук, тому що українські чоловіки на фронті або працюють в економіці України. Ті, хто там в Польщі, ну, очевидно, не дуже хочуть їхати на працювати на трускавки там чи на що інакше. І от це доводить ще раз, що, ну, а тут навіть якби, можливо, хтось хотів поїхати, не може виїхати, а хто там. Ну, теж Польща проти себе налаштувала багатьох українців, це правда, бо коли в критичний момент ти, ну, так себе поводиш, це не зовсім нормально. Тому, я думаю, так, має бути мудрість і розуміння того, що торгівельні стосунки і взаємовигідна співпраця під час війни особливо, вона дуже важлива. Тим паче, що я сьогодні прочитав якраз перед нашим етером незадовго, що Німеччина розглядає питання заборони імпорту з Білорусі та Російської Федерації. Як вважаєте, це далі гасел піде? Ну, далі пропозиції від певних політичних сил, скажімо так, там в Бундестазі можна запропонувати. Я думаю, що Україна повинна докласти максимум зусиль, щоб імпорт з Росії і з Білорусі був заборонений не тільки в Німеччині, але й в усіх країнах-членах Євросоюзу і на рівні Євросоюзу. Тому що не може бути таке, що Європа фінансує агросектор і там сектор хімічний Білорусі і Росії,
І тут же ж намагається боротися з Білорусією і Росією. Ну, якби я щось не пам'ятаю, щоб британці торгували з німцями під час Другої світової війни. Ну, виглядає це дико насправді. Та? Тому я думаю, що питання заборони будь-якого імпорту з Білорусі, з Росії, навіть якщо він іде умовно з Казахстану через Білорусі і Росії, повинно бути розглядатися. І частково це було вирішено з газом скрапленим, частково це вирішується по інших категоріях. І по агропродукції це треба обов'язково просувати, і це повинно бути одна з завдань нашого МЗС і політиків, щоб просувати заборону агропродукції з цих країн. Сподіваюсь, ми успішно це зробимо до кінця цього року, і не буде там більше, не будуть плутати польські фермери російську продукцію, білоруську і українську.